У попередньому репортажі ми мали нагоду познайомитися з музикантами ансамблю «Мандри». А тепер почуємо від них про розвиток української музики та пісні в Україні. Калина, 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 чубарки, чопчики, калина, там дівчина ходила. Насправді українська музика розвивається дуже добре, якби дуже багато гарних артистів, і дуже гарно грають, дуже високого професійного рівня. Ми знаходимося у десятці найкращих колективів України, які найбільше гастролюють, які є найбільш популярними. Тобто, взагалі, серед артистів, у десятці найвідоміших українських артистів. Наша роль у українській музиці, її важко мені самому сказати. Тобто, це треба питати у глядачів, але я так скажу, що ми проїхали всю Україну вздовж і впоперек багато разів, виступаючи як на заході, так і на сході, так і на півдні, і в центрі. Тобто, і практично наше ноу-хау в тому, що нас скрізь і у Донецьку, і в Харкові, і в Києві, і у Львові, і у Франківську, і у Миколаєві, і в Одесі нас зустрічають однаково добре. Тобто це дуже приємно, у нас ніколи не буває байдужої публіки, нас завжди викликають на біс. Тобто і я не знаю, чому так, можливо, тому що та музика, яку ми граємо, вона... ми використовуємо, ми граємо етнодиско, етнопанк, граємо етнорок і, скажімо так, шансон, арт-шансон. Тобто, і, можливо, тому це така прикордонна така річ, яка є близькою до багатьох людей з різних кінців України. Таким чином можна сказати, що ми якби певним чином культурно об'єднуємо Україну в єдине ціле. І це дуже добре. Є є певні такі стандарти, до яких хочуть наблизитися українські артисти. І тут знов-таки, що колись, давніше воно було, хотіли більше, щоб музика схожа була до американської, до англійської. Але це все не так є автентично на Україні. І такі часи були, 90-ті роки, і може раніше, коли був такий занепад культури, і таке все було, Радянські Союзи, все таке інше. От. І не дуже було, навіть коли українська сама музика, вона була якось, якась потреба була у народу до неї. І щось таке було, якась прірва була в цьому. Але от такі артисти, як брати Гадюкіни, як Воплі Відоплясова, там вони це робили. І тільки зараз, навіть якщо взяти старі записи, то можна почути, наскільки вони були йшли вперед. Передбачили цю історію, цю ситуацію. І зараз тільки тепер з'являються колективи, які суто намагаються українську музику грати, які згадують українські пісні старі і роблять це так, щоб воно було етнічно більше, ніж сучасно, там якось по-американському. На мій погляд, нам є чим пишатися, бо ми не зробили західні стандарти. Там, я кажу про перші 5-6 відомих українських гуртів, такі як ВВ, такі як Океан Ельзи, такі як Мандри, такі як Кайдамаки. І, наприклад, коли ми граємо в інших країнах на великих фестивалях, ми бачимо, що інші гурти з цих країн, з Угорщини, з Чехії, вони все ж таки більш західні стандарти, чи рок, чи джаз, чи... А ми якось знаходимо, бо
Сам матеріал співучий України, як пісенний, він в голові, в серці, і від цього відштовхуємось. І щось цікаве виходить в музичному сенсі. Чесно кажучи, в Україні дуже-дуже міцна така музика, приємна, весела. І має попит серед інших народів. Бо від душі і серця вона йде. Чудові гармонії. І це все дуже енергійно виходить. Мені здається, що українська музика має дуже сильну, по-перше, платформу цих народних пісень, яких ви самі знаєте, дуже-дуже багато. І мені здається, наприклад, що в світову скарбницю найкращих мелодій у світі, таких як там Yesterday, там, таких як Отель Каліфорнія, там, сміливо можна відносити і «Чом ти не прийшов», наприклад, там, і решта там. «Цвіте терен», ну, багато дуже мелодійних пісень, з гарним текстом, з прагненням людей співати, висказувати про свою любов до рідного краю, до чарівних жінок. Мені це все дуже-дуже подобається. Коли граємо народну музику, то тут, чи це бас-гітара, чи це був козобас, тут є якісь певні традиції, які треба виконувати, і не можна переходити ту черту, щоб грати джаз-рок в українській народній музиці там, чи ще щось таке. Але коли ми граємо свої пісні, то ми так їх добираємо, що там є якась, ну, така грань, де іще народні чи шансонні якісь ритми чи якісь традиції грання басової лінії, там, ну, як до мене, то вони становляться цікавіше, як до них якісь вплітаються сучасні елементи, сучасні звукові творення і, ну, сучасні ритмічні якісь елементи в музиці. То і це поєднання вже потім стає таким, що його ні від чого не відрізниш. І, ну, це, можна сказати, група мандри. Весна без страху і дна летить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога. Можу сказати власне враження. За останні роки, знову повертаючись десь до часів помаранчевої революції, я після того став більше, мені здається, помічати серед молоді якусь жагу і саме потяг розмовляти українською мовою. Коли їду чи в транспорті загальному, чи просто по вулиці йду, дуже багато я чую, раніше такого не було, української мови серед саме такого прошарку, як от тінейджерський, тобто от, там 14-18, ну ті, що навіть більше, скоріше, мабуть, ті, що вчаться вже в вузах, тобто це, мабуть, скоріше вже 17-18-19 років, це вища, якби у вас університет. Так вважається. Тобто, ну, у нас теж університети, якихось вищі навчальні заклади. От студенти багато вже починають розмовляти українською мовою. Мене це якусь надію вселяє, ця ситуація. І, в принципі, діточок, от молоде покоління, теж от саме тих же таких студентських, скажімо, років, там 20-ко вже там є. Сім'я, вони маленьких діточок теж, в принципі, намагаються українською мовою вже долучати і навчати їх саме розмовляти українською мовою, любити свою музику, свою культуру, свою якісь спадщину, якісь звичаї, обряди. І саме, до речі, Олег Скрипка в цьому багато робить напрямку з ВВ.
багато різних акцій влаштовує, крім свого фестивалю «Країна мрії» і різні вечорниці, де я дуже багато бачу молодих людей в вишиванках і взагалі, які з діточками там приходять і до цієї культури їх долучають. Я надіюсь, ми дуже хочемо порушити цю справу, так, і я надію, що якась ця краплина наша нарешті-врешт зільється там до якоїсь купи, які всі гурти, які українські, там я багато знаю українців, які теж несуть культуру в маси українську саме, вона якось збереться докупи, і це потім в якусь таку велику хвилю, можливо, і все, ну, не думаю, що це буде швидко, але надіюсь, дай Бог. Якщо є зміни, то вони дуже маленькі. І телебачення, воно зараз, як і радіо, воно більше комерційне. І тому там гроші вирішують більше питань, ніж якісь культурні потреби таких ж людей, суспільства.